Будинок культури у руїнах. В селищі Богданівці на околиці обласного центру знищують добротне майно. Приватний підприємець викупив за безцінь занедбаний об'єкт, що належав відділу освіти. Чоловік розібрав придатні будматеріали, решту залишив на призволяще. Селяни ж стверджують, тодішнє керівництво району, яке працювало у 2013 році, приміщення визнало аварійним зумисно. Чиновники також хотіли нажитися на продажі державного майна. У тому, що залишилося від будинку культури, побувала Тетяна Москальчук. За радянських часів на території селища Богданівці розташовувались дві військових частини та завод залізобетонних конструкцій. Бригада будівельників, що зводили ракетні точки, проживали у казармах частин. Військова територія була показовою на весь Прикарпатський округ, а місцеве приміщення будинку культури мало ошатний вигляд. Сьогодні тут руїни. Попереду була прибудована велике під вітринним склом, дуже гарне воно було, застелено палацами, тут була бібліотека, все, тут дуже було гарне приміщення. Я сумніваюся, що десь зараз в Хмельницькому районі, десь в селі є клуб подібний, який був тут. З середини 90-х колишнє військове добро перейшло на баланс районного відділу освіти. Разом з чотириповерховим приміщенням теперішньої школи в підпорядкування відділу освіти райдержадміністрації потрапив і добротний клуб. Сільська рада не поспішала ініціювати збереження будинку культури, хоча подібного закладу відпочинку у селищі немає. На території Богданівець немає ні одного клубу. Ми ходимо голосувати в приміщення ЖЕКу. Чому органи місцевого самоврядування не звернулися і не забрали цей клуб на баланс для того, щоб забезпечити об'єктом культури даний населений пункт. Коли в читальні, що знаходилась в приміщенні клубу, почав протікати дах, приміщення не ремонтували свідомо, кажуть селяни. І в 2013-му рішенням сесії будинок культури депутати визнали аварійним. Клуб не затікав, от там не затікало, це от тут десь сказали, що отут, от іменно воно затікало, що ніби книжки псуються. Ремонт міг обійтися відділу освіти у відносно невелику суму, переконують жителі селища. У просторих кімнатах клубу могли розміститися гуртки для учнів, так би вирішилася проблема дозвілля молоді. Невже тут діти не могли знаходитись? Навіть якийсь гурток швейний, там, чи віддати було під майстерню, так як от завод, теж вон штаб розбитий, теж. Чого його було просто не віддати під майстерню? Просто жалко труда і оцеї красоти, яка тут була. Ви самі бачите, як тут було уходжено, тому що от дерева ростуть, а солдат, які садили. Дуже цього, звісно, жалко. Сьогодні на барикадах клубу відніються сліди активної роботи з демонтажу. Працівники, кажуть, жителі трудилися близько місяця. Хоча зроблені на совість ще з радянських часів стіни та покрівля не зразу піддалися, переконують очевидці. Зі зруйнованого приміщення витягли найцінніше – метал та будівельні панелі. Залишки праці приватний підприємець, що викупив приміщення, не огородив. Знаходитися тут небезпечно і все це на території школи. І кожен день ми гуляємо тут з дітками, і дітки, знаєте, біжать сюди на ці руїни, не дай Боже, хтось пораниться, так само валяється стекловата, це ж дитинка десь візьме чи ручкою, чи ніжкою, це ж ну, багато проблем може бути. І ніхто цим не займається, тим більше, що це на території школи. Ці плит, ну, от коли почали розбирати, це ще був навчальний рік, тобто це ще при дітях, от діти тут бігали, гралися, і це при дітях приїжджали крани, і оце от розбирали дане приміщення. Жителі селища нарікають на бездіяння місцевої влади, замість збереження приміщення громади іде їх повний розпродаж. Адже великого приливу коштів для благоустрою селища від розформування військового штабу селяни не відчули. Світла нема до Богдановець, в нас дороги погані, раз розібрали, а там не 1 мільйон був. Того, що вони розібрали, то куди воно пішло? А завжди плачуть, що немає в державі, немає коштів. У сільській раді нам повідомили, приміщення дійсно було в небезпечному стані. Відділ освіти мав би його відремонтувати або списати. Чиновники вирішили піти простішим шляхом. Його обов'язково треба було. Ну, не обов'язково, його треба було або утримувати, або розібрати, розумієте, щоб там десь там плити з'яли. Сільський голова переконує, підрядник обіцяв місце демонтажу прибрати до 1 вересня. Це він підтвердив і в телефонній розмові нашим журналістам. Адже на камеру спілкуватися відмовився, як і озвучити суму, за яку придбав приміщення. Згідно інформації, яку нам надали у райраді, за 22 бетонних плити та 6 листів металевої покрівлі відділ освіти збагатів на 2320 гривень. Де поділася решта грошей та яка загальна вартість об'єкта, питання залишилося відкритим. Вся будівля знаходиться на території сільської ради Копастина.
Тому всі, скажімо так, рішення приймаються місцевими депутатами, депутатами сільської ради, Копистенської сільської ради. Тобто вони визначаються з усіма тими будівлями, з усіма об'єктами, які знаходяться на їхній території, те чи інше призначення і далі. Ну, оскільки це є приватна власність, тому ми не втручаємося, скажімо так, в роботу приватників. Що буде на місці знищеного клубу, невідомо. Сільський голова каже, частину заводу залізобетонних конструкцій та територію штабу продано приватному підприємцю. 13 гектарів колишнього військового поселення має піти на будівництво зернових складів. Та чи виграє від цього громада та як зросте благоустрій селища, конкретно сільський голова не відповів. Все віддати, майно, навіть віддати його безкоштовно людині, але щоб воно його одночі не розбарахували, щоб добували якісь це две призначення. І використовували. Там же був нормальний завод був. Він працював на весь Совєтський Союз. На весь Совєтський Союз. На сьогоднішній день, що маємо, каже. З розпадом Радянського Союзу у володіння громади потрапило чимало добротних приміщень. Після мінімальних ремонтів такі об'єкти могли б ще довго експлуатуватися. Натомість від продажу приватникам свого майна громада не отримує ні соціальної підтримки, ні коштів на свої потреби. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».